Володимир Кличко йде з боксу. Повідомлення про завершення спортивної кар'єри легендарного українського боксера з'явилось на його офіційному сайті. За 27 років він провів 69 боїв, з них 64 виграв, зокрема 53 нокаутом. Останній бій Володимир провів 29 квітня проти британського боксера Ентоні Джошуа. За технічним нокаутом український спортсмен програв чемпіонські пояси одразу за трьома найпрестижнішими версіями. Був запланований матч-реванш, але тепер його скасовано. Сам боксер заявив, що у спорті досяг усього, про що мріяв, тож тепер хоче зайнятися чимось іншим, чим саме Володимир не уточнив.